Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи. В якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до Нього і говорила: Вчини мені. Правосуддя проти мого противника. А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені надокучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене. І промовив Господь, послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде син людський, то чи знайде він віру на землі? Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри. Сьогодні чуємо притчу про несправедливого суддю чи бідну вдову. І ця притча може нас дуже багато всього навчити. Е, спершу, що була за ситуація? Отож, в Старому Заповіті, чи за античних часів, в принципі, одне і те саме, але не ідентичне, але схоже, жінка, яка не мала чоловіка, у якої гинув чоловік чи помирав, була вдовою, залишалася абсолютно без прав. І тому будь-який сусід, шлевний родич, міг подати на неї до суду і відсудити в неї. Якусь частину її власності. І так, напевно, що невеликої. І та жінка лишалася буквально ні з чим без засобів на прожиття в буквальному сенсі цього слова. І ніхто її не міг захистити. Тому що захистити міг її тільки, скажімо, або чоловік, або син. Ну, а оскільки тут зрозуміло, що в неї сина немає, чоловіка немає, ця жінка залишається абсолютно сама, без жодних прав, в тому числі і на життя. І чуємо ситуацію, в якій цей суддя, про якого сьогодні мова, який людей не боїться, людей не шанує, думає, що все йому можна. Є така небезпека у влади, причому будь-якої, не тільки суддівської, коли людина вживається з владою, коли людина отримує владу, починає нею користуватися, починає нею зловживати. Тобто спочатку починає її вживати, потім починає її зловживати, потім думає, що щоб тільки ця людина не зробила, їй абсолютно все зійде з рук. Будь-що. В будь-якому випадку, за будь-яких обставин. І напевно так. Напевно, можна про це казати, не маючи влади. Але тоді, коли людина вже має будь-яку владу, має цю спокусу. І е, говорячи про владу чи про спокуси владою, е, слід розуміти, що ми з вами говоримо про Україну, де люди влади терпіти не можуть. Тобто з тим моментом, коли хтось в Україні отримує владу, він всім винен. Його люди не люблять, причому не люблять самим фактом, що от він має владу. І тому ось ці схильності до так званої Махновщини, до того, що має бути, от, як скаже народ, а народ сьогодні каже одне, а завтра каже інше – то так, ми, напевно, в Україні з цим бідкаємося досить довго, і, напевно, потрібно такої дозрілості, хочу сказати, народу. Хоча розумію, що народ творять конкретні особистості, ну, яви, які щось вирішують, які щось кажуть, вчинки, яких несуть за собою якісь наслідки. Гаразд, це інша трошки історія, не хотілося би її сьогодні порушувати зовсім. Е ну, але так, є спокуса владою, це факт. Далі. Чуємо про цього чоловіка, який абсолютно несправедливий, і про нього кажуть, що він Бога не боїться людей не шанує. І він сам про себе каже, що я Бога не боюся людей не шаную. Звісно, з одного боку, це. Наслідок того, що ну, ми, ми читаємо не документальні е, хроніки, а це притча притча Ісуса про цього суддю. Але тим не менше, якщо двічі повторюється, що Він ані Бога не боїться, ані людей не соромиться, не шанує. А, ну, два різних переклади є на, на цей самий фрагмент, на ці самі слова, е, то це означає, що ця людина справді була поганою людиною. Дуже поганою. Далі, що ми читаємо про цю вдову? Що вона хотіла, щоб її оборонили. Про яку мова була справа, не ясно, але зрозуміло, що таких справ було, ну і напевно ще буде дуже багато, коли людина, яка не має за собою когось, хто б її захистив, е ну -ну, на, таку, на користь такої людини вирішується рідше, ніж на користь людини, яка може за себе постояти. І з такою людиною рахуються більше. Я думаю, що це очевидні речі, які не слід навіть пояснювати, тому що я думаю, всі розуміють, про що йдеться. Так? І поворотний момент в чому? Що та вдова не здалася, а почала постійно надокучати тому судді і казати, визвали мене перед моїм кривдником. І дивіться, що найважливіше. Найважливіше, в кожній притчі щось найважливіше, але що важливо от в цьому тексті? Те, що ця вдова зрозуміла, що їй ні до кого більше йти. Тут я би хотів, щоб ви провели собі в голові з цього тексту паралельне місце до іншого тексту, коли Ісус сказав про Євхаристію після того, як розумножив хліби, як за ним ходили тисячі. Ісус почав говорити тим натовпам, тим тисячам людей, які за ним ходили, що е, якщо не будете їсти тіла сина чоловічого, не будете мати життя в собі. І люди сказали, та він нас заохочує до канібалізму, і просто-напросто розвернулися і пішли. І потім, серед тих небагатьох людей, які залишилися все-таки за Ісусом, бо інші зразилися, відвернулися. Залишилися апостоли, і він їх питається так одразу, удар їм, меже очі, і каже, невже і ви бажаєте відійти? Ну і тоді Петро від імені усіх на правах начальника сказав: Господи, в тебе життя, в тебе слово, життя вічного, до кого ж підемо? Е, ну і ось ця вдова має подібну трішки ситуацію, яка каже, що ну, а куди я ще піду? У мене немає іншого виходу. І тепер, взагалі, я би хотів, щоб сьогоднішня проповідь була про наполегливість, яку ми помилково можемо називати впертістю. Це все-таки трошки різні поняття, але я хотів би про це говорити. Але також хочу сьогодні сказати про е, таку рису, як е, ось відштовхнутися від дна. Е, коли людина тоне. То інколи розумнішим буває е, не впиратися, а дозволити себе захопити тому вирові, який десь там засмоктує на дно і пізніше вже відштовхнутися від дна з великою силою і вже далі відпливати, е, маючи хоча б на що на щось опертися, тому що можна так в воді довго бовтатися, вибитися з сил і пізніше, ну звісно, потонути. Так от, є ось цей термін відштовхнутися від дна, так само в якихось життєвих обставинах, коли людина, як то кажеться, доходиться до ручки, коли вона вже геть опущена, коли це вже повне дно, або друге дно, або там з дна постукали. І тоді людина може схаменутися і все-таки відвернутися. Давайте спробую навести вам приклад. Так, ви можете сказати, що ці приклади не дуже пасують, але ну, простіть, від вчорашнього дня я про це думаю і не говорити про це не можу. З'явилася публікація про те, що дослід... про те, що одне із релігійних досліджень є фейковим. Отож, я пам'ятаю вже так років, я знаю, може, з 17-20 років. Крутиться така новина про те, що ось цей образ Пресвятої Діви Марії з Гваделупи є нерукотворним, і що це підтвердили фахівці НАТО НАСА. Є така космічна агенція в Штатах, які там запускають шатли, досліджують, мають високодосконалу технологію і так далі, і так далі. Так от, я пам'ятаю цю статтю в таких християнських журналах про те, що ось фахівці НАСА досліджували і сказали, що цей образ є нерукотворним. І ось вчора мені на очі потрапляє стаття, в якій описується про те, що це фейк, що це неправда. І перша реакція те, що ну, це сумно. Ну, По-перше, сумно, що це неправда. А по-друге, сумно, що це неправда, що таку неправду хтось поширював. Адже я про це років, ну, десь там не знаю, 17-20 чув, знав, і мене це засмучує. Але тепер увага, друга річ. Ми, як християни, повинні брати приклад з цієї вдови. Якщо ми будемо опиратися на когось іншого, ми потонемо, ми програємо судовий спір. Нас розіб'ють на суді. Е, Мається на увазі втратимо своє життя а передусім вічне, е, тому що нас будуть оскаржувати оскаржувати про наші гріхи, про наші недосконалості і так далі. І так далі. Тепер, чому я розказую про е, ось ці дослідження НАСА? Е, ремарочка. я не знаю, чи е, ці дослідження НАСА мали місце. Я не знаю, чи справді. Те, що ці дослідження мали місце, про що говорилося раніше: чи це фейк, чи не фейк, я не знаю. Я не наполягаю ні на одному, ні на другому. Я не знаю. Питання не досліджував, тому я особисто кажу, що не знаю. Але. Розповідаю вам про це саме сьогодні тому, що дивіться, є інші випадки, коли люди базують свою віру на якихось таких речах. Ну, от, наприклад, серед православних дуже часто говориться, що сам по собі запалюється благодатний вогонь в Єрусалимі на Пасху. І коли з'являються люди, а такі люди періодично з'являються, які кажуть про те, що та ні, запалюються запальничкою, в принципі, що це символічна річ. В інших е, християн також є символічні речі з свічками, так що тут особливо немає що на це полягати. Ну, це, це символ, це традиція, вже багатовікова. Е, То в багатьох людей опадають руки. Як так? Мало бути чудо. Ми чекали на диво, а дива немає, як так? То тоді як? Вся наша віра неправильна? І тут увага. Ця бідна вдова. Вона могла добитися перемоги в суді тільки тому, що розуміла, що ні на кого іншого, крім судді, покластися не може. І тепер питання до вас, дорогі братчики і сестрички, що якщо ми в своєму житті покладаємося на щось або на когось іншого крім Бога, то ми раніше чи пізніше програємо. Тому що будемо покладатися на не знаю, свої силі волі, програємо, будемо покладатися на якісь людині, на її силі, на її правдивості, на її ерудиції, програємо. Ми програємо в будь-якому випадку, і будь-коли, коли будемо покладатися не на Богові, а на комусь чи чомусь іншому, в будь-якому випадку програємо. Тому сьогодні, коли ми дивимося на цю вдову, слід зрозуміти, що от через свої скрутні життєві обставини, коли вона була доведена до ручки, вона покладалася тільки на цього суддю, і саме через це виграла. Якщо ми в своєму житті е, довіряємося на слова якоїсь людини, довіряємо е, якомусь там чудові, довіряємо ще там, якісь надзвичайності, то дуже легко зійти на манівці, тому що можемо шукати більше не так Бога, як якихось тих чудесностей. Можемо довіряти не так Богові, як там, своїм відчуттям, які сьогодні одні, а завтра будуть інші. Тому так. Слід бути як ця вдова, бути доведеним до ручки, відштовхнутися від дна і добиватися виключно і не тільки самого Бога. Але наступна річ в сьогоднішній проповіді ну, напевно, вже скажу про неї менше, бо всю проповідь про це говорив, це те, що ми сьогодні з вами живучи в добу людей надзвичайно м'яких. Делікатних, вихоханих, не знаю, які виросли в тепличних умовах. І коли людина зустрічається будь-яким з будь-якою не небезпекою, несправедливістю, то в людини падають руки, і людина каже, все, жодна боротьба далі не має сенсу. Не, не можна далі там добиватися ні за що, тому що ну ось мене спіткало якесь лихо. Та все життя це суцільне лихо. І ця вдова вчить того, що потрібно бути настільки впертим, настільки ціленапрямленим, що тільки ось таким чином можна перемогти. Тільки це дає перемогу. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Ісус в приклад нам ставить людину, яка чітко знала, чого хотіла, була визначена і добивалася своєї мети. Хай нам Господь благословить щоб ми покладалися тільки на нього і добивалися незалежно від перешкод, яких, напевно, не буде бракувати. Амінь.